Дронова війна. Перша дронова війна в історії людства. Українські військові за допомогою безпілотників знищують ворога, атакують важку техніку, кораблі, літаки, склади боєприпасів і палива, проводять розвідку, мінування, виконують логістичні задачі. Україна стала першою країною, яка створила окремий рід військ – сили безпілотних систем. Ми багато чуємо в новинах про роботу дронів на полі бою і в тилу ворога, і бачимо відео цієї роботи. Тому розуміємо, що ця сфера дуже швидко рухається. Військові вчаться керувати все новими і новими безпілотниками, застосовувати нову тактику, протидіяти ворожим дронам. Але, здається, складно усвідомити масштаб того, що вже зроблено в цій сфері, щоб можна було говорити про те, як дрони змінили хід російсько-української війни. Так склалось, що українцям довелось бути тут першопрохідцями просто під час війни і кожен день долати нові виклики. А тепер західні партнери не просто запозичують український унікальний досвід у застосуванні безпілотників. Вони фактично формують на ньому свої власні розробки. Як Україна увійшла в епоху дронів? Що таке FPV-дрони і чому вони такі ефективні? Як інновації у сфері дронів змінюють хід війни? Які є круті українські дрони? Як до роботи з дронами залучають штучний інтелект? За допомогу з пошуком відповідей на ці питання ми дякуємо військовій школі «Боревітер». Тож, пояснюємо. Початок епохи дронів. З перших днів повномасштабного вторгнення українські сили оборони почали масово застосовувати дрони різних типів – від розвідувальних квадрокоптерів комерційного виробництва до ударних безпілотників типу «Байрактар ТБ-2». Турецькі «Байрактар ТБ-2» стали символом успіху, знищуючи колони російської техніки, комплекси ППО, десантні катери, а ще джерелом для пісень, футболок, листівок і мемів. Через високу вартість від 1 до 2,5 мільйонів доларів і ризик, їх застосовували вибірково проти пріоритетних цілей – пунктів управління, паливозаправників, систем радіоелектронної розвідки. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, за перші 8 місяців повномасштабної війни в Україні прийняли на оснащення більше моделей безпілотників, ніж за попередні 5 років. Станом на початок 2023-го Міністерство оборони співпрацювало вже з понад 80 українськими виробниками дронів, а на початок 2024-го з близько 200 компаніями. За оцінкою фонду «Повернись живим», протягом 2022 року флот українських дронів зріс у десятки разів за рахунок нових поставок і виробництва. За інформацією аналітиків української військової школи «Боревітер», зміни у дроновій сфері відбуваються буквально кожного дня. Тож бути в курсі всіх наявних розробок непросто. Навіть ті, хто працює безпосередньо в цій сфері, не можуть охопити все. З одного боку, це і на краще, бо означає, що ворогу теж не дістанеться цінна секретна інформація. До того ж, треба розуміти, що найціннішими в цьому питанні є не самі дрони, а тактика їх застосування. І якраз в ній, а також у використанні засобів радіоелектронної боротьби та протидії РЕБ, Україна вже набула потужний досвід, який може експортувати за кордон. Фактично, українські спеціалісти створили деякі класи обладнання та компонентів, котрих раніше не існувало взагалі. Україна є єдиною країною, окрім Китаю, яка має власне виробництво всіх компонентів дрону. До того ж, ціни на ці компоненти знаходяться на рівні з китайськими. І хоча ворог може знати про існування більшості рішень, але це не означає, що він може легко їх повторити. Особливо за умови, що вони унікальні та вироблені в Україні. Немає сумнівів і щодо унікальності операцій, які Україна вже проводила за допомогою дронів. Наприклад, 2 травня 2025-го оператори ГУРМО у взаємодії з СБУ та іншими підрозділами Сил оборони знищили російський літак Су-30 ракетою з дрона «Магура». Неподалік від порту Новоросійськ винищувач спалахнув у повітрі та впав у море. Пілот, скоріш за все, встиг катапультуватися. Це був перший випадок в світі, коли морський дрон збив бойовий літак. Або інша, не менш видатна історія.
31 грудня 2024-го спецпризначенці ГУР ударом морського дрону «Магура» знищили 2 російські гелікоптери Мі-8. Всередині лютого 2025-го українські військові за допомогою дронів зупинили підрозділи росіян, які пішли на штурм українських позицій у Курській області. Танки російської елітної 55-ї гвардійської бригади морської піхоти зупинилися, бо наїхали на міни, скинуті з українських безпілотників. Один з цих танків знищено дроном «Камікадзе», який залетів у відкритий люк. Близько півсотні росіян, які вижили після цих атак, уразили при відході, коли вони намагалися сховатися від роїв українських дронів. За оцінками російських і українських медиків, під час мобільних боїв безпілотники спричиняють 2/3 всіх бойових втрат, а в статичних боях – 80–90%. У звіті ЗСУ про бойові втрати за підсумками 2024 року стверджується, що 53% втрат убитими і пораненими і ураження російської техніки припадало на безпілотники, а 47% на всі інші вогневі засоби. Це беззаперечний успіх, і, як ми вже сказали, дронова сфера не стоїть на місці. Але ще зовсім недавно такий масштаб здавався фантастичним. Україна перша у світі створила окремий рід військ безпілотників Сили безпілотних систем. Згідно з доктриною, кожна зі 110-120 бойових бригад ЗСУ повинна мати у своєму складі щонайменше роту безпілотників, а в ідеалі – батальйон. Жодна інша армія в світі наразі такого не має. З відкритих джерел відомо, що вже створили мінімум 6 підрозділів розміром з полк або бригаду, які оснащені і обладнані виключно для тактичного використання безпілотників. Серед них 414-та окрема бригада безпілотних систем «Птахи Мадяра». Інші такі підрозділи – 20-й полк К-2, 429-й полк «Ахілес», 427-й полк «Рарог» з початку війни поступово розширювалися і з аматорських перетворилися у великі підрозділи ударних безпілотників. У грудні 2024-го росіяни оголосили, що планують створити власний великий підрозділ безпілотників – 7-й окремий розвідувально-ударний безпілотний полк у складі Центрального військового округу. Які бувають дрони? Для того, щоб говорити про дрони і те, як вони працюють, необхідно розібратися, які вони взагалі бувають. Сучасні безпілотники поділяються на категорії за своїми функціями та тактичним рівнем застосування. Можемо виділити дрони тактичного рівня, оперативно-тактичного, оперативного, стратегічного рівня. Розвідувальні дрони оснащені камерами, оптичними, тепловізійними, для ведення розвідки, спостереження за полем бою та коригування артилерійського вогню. Ці очі в небі дозволяють виявляти цілі і наводити артилерію з високою точністю, мінімізуючи витрату боєприпасів. Ударні дрони, як зрозуміло з назви, здатні не лише спостерігати, а й завдавати ударів по цілях шляхом скидання бомб чи ракетного удару. Дрони «Камікадзе» несуть вибуховий заряд і знищують ціль шляхом власного удару. Баражуючі боєприпаси, інша назва дронів «Камікадзе», стали ефективним засобом ураження. Вони відносно малі, летять низько і тихо, тому часто досягають цілей, які складно вразити ракетою чи артилерією. Дрони для скидання – це фактично цивільні квадрокоптери, обладнані пристроєм для скидання гранати або бомби. Такі імпровізовані ударні дрони дуже корисні проти живої сили і легкоброньованих цілей. В інтернеті безліч відео, як гранати з дронів влучають прямо в окоп чи танковий люк. Дрони-перехоплювачі потрібні для того, щоб протидіяти безпілотникам ворога, які, на жаль, теж застосовуються дуже активно. FPV-дрони. Окремо хочеться поговорити про феномен FPV-дронів в російсько-українській війні. У Буревітрі кажуть, що важко перевірити, коли вперше почали застосовувати дрони. Але відомо, що FPV-дрони використовували як камікадзе ще у серпні-вересні 2022-го. За 3 роки повномасштабної війни FPV-дрони стали чи не найсмертоноснішою зброєю Сил оборони України. Ці маленькі дешеві коптери змінили спосіб ведення бою. Це можна назвати технічною революцією і порівняти з появою танка і кулемета в Першій світовій війні.
Сама абревіатура FPV розшифровується як First Person View, тобто вид чи погляд від першої особи. В передній частині дрону встановлена камера, зображення з якої передається оператору в режимі реального часу. Це дозволяє керувати ним майже як у комп'ютерній грі з повним ефектом присутності. Фактично, мавіки та інші дрони для аерозйомки теж по суті є FPV, адже зображення передає камера в реальному часі. Зазвичай термін FPV використовують для самозбірних дронів, якими пілот керує в максимально ручному режимі без будь-якої стабілізації та допомоги від систем позиціонування. Такі безпілотники спочатку застосовували для гоночних польотів і зйомок кінофільмів, а далі виявилось, що FPV-дрони чудово виконують роль безпілотників камікадзе. Вони можуть завдавати серйозної шкоди і живій силі, і техніці ворога. FPV-камікадзе несе бойовий заряд, і оператор може маневрувати ним на високій швидкості. Зокрема, такий дрон можна застосовувати, щоб вполювати БПЛА противника. Бойовий розрахунок FPV – це зазвичай пілот і штурман. Пілот керує дроном за допомогою окулярів, знаходить ціль та наводить апарат для її знищення. Штурман через спеціальний монітор відстежує маршрут дрона, підказує правильні координати, якщо пілот дезорієнтований, моніторить напрям вітру, погодні умови, заряд батарей, рівень сигналу тощо. Також він оцінює обстановку у безпосередній близькості від розрахунку. Працювати у парі важливо через те, що оператор повністю зосереджується на цілі і не може нормально контролювати навколишнє середовище. Тобто серед головних переваг FPV-дронів можемо виділити снайперську точність. Пілот добре бачить об'єкт, який потрібно вразити, може оцінити його дії та передбачити маневри. До того ж, FPV-окуляри не відблискують, як монітор або екран смартфона, тому яскраве сонячне світло не проблема для пілота. Дрон камікадзе може потрапляти в маленькі цілі, в люки танків або бліндажі. Швидкість. БПЛА Тарас-8 може розвивати швидкість до 200 км за годину, тож втекти від нього практично неможливо. Дуже часто противник навіть не встигає побачити, що його атакуватимуть. Вантажопідйомність. Але не дивлячись на невеликі розміри, FPV-дрони розраховані на досить велике корисне навантаження. В середньому на апарати можна навісити 1-2 кілограми боєприпасів. Для порівняння ручна граната важить близько 300 грамів. Ціну. Вартість FPV-дрона рідко перевищує $300-700. Для розуміння і порівняння некеровані артилерійські снаряди коштують від $800 до $9000. Снаряд з GPS-наведенням коштує близько $100 000, а протитанкова ракета «Джевелін» ще приблизно вдвічі більше. Але в той же час збитки ворога від безпілотників бувають більшими, ніж від артобстрілу. Зв'язка розвідувального БПЛА з FPV-дроном камікадзе може замінити роботу снайперів. Підготувати снайпера і забезпечити його зброєю коштує дорого і займає роки. Масове поширення безпілотників, які можуть працювати на відстанях більше 3 кілометрів, дозволить вирішувати ті ж завдання, але з меншими витратами. FPV-безпілотники можуть знищувати стратегічні об'єкти ворога – штаби, командні пункти, укріплені позиції, склади боєприпасів, логістичні центри, засоби ППО, паливні депо, а також бронетехніку, артилерійські установки, засоби радіоелектронної боротьби та автомобільну техніку у реальному часі та з високою точністю. При цьому вони дозволяють зберегти життя особового складу, адже працюють без прямої участі бійців у зоні вогневого ураження. Дрони, про які ми говоримо, активно використовуються у протиповітряній обороні. Ще на початку 2024-го в українському небі літали багато ворожих розвідувальних дронів – «Орлан», «Суперкам», «Зала» та баражуючих боєприпасів «Ланцет». Через них було складно проводити операції у зоні відповідальності підрозділів та в тилу. Противник відслідковував усі переміщення. Злагоджена робота українських інженерів та кваліфікованих пілотів дала змогу ефективно ліквідовувати ворожі БПЛА. За допомогою дрона з камерою реального часу зручно проводити аеророзвідку та дорозвідку цілей. FPV швидкі, літають довго, можуть передавати високоякісне зображення та проникати у важкодоступні зони. Їх також використовують для виявлення ворожих позицій, аналізу переміщення сил противника та коригування артилерійського вогню. Якщо безпілотник має оптоволоконне керування, кабель убезпечує його від дії засобів РЕБ і виявлення.
Довжина такого оптоволоконного кабелю може сягати 15-20 кілометрів. Українські FPV-дрони стабільно і успішно знищують ворога. І якщо перерахувати всі операції, це відео вийде дуже і дуже довгим. Але про деякі ми все-таки згадаємо. Наприклад, у 2025-му бійці окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії України у співпраці з 14-ю штурмовою бригадою НГУ розбили на Покровському напрямку російський автоматизований комплекс радіоелектронного придушення «Борисоглебськ-2». Цей же підрозділ виявив та знищив кілька танків російських окупантів на Куп'янському напрямку. На тому ж напрямку воїни окремого загону безпілотних систем «Тайфун» залишили російських окупантів-байкерів без коліс. Українці першими застосували концепцію дронного рою, коли кілька десятків FPV одночасно атакують одну ціль. FPV-безпілотники можуть допомогти заповнити прогалину у вогневій потужності, адже Україна випускає 2-3 тисячі артилерійських снарядів на день, що становить близько чверті від того, що робить Росія. Ще у FPV є психологічна перевага. Якщо від артилерійських обстрілів противник може ховатися в окопах і чекати, поки хвиля не закінчиться, то дрони можуть завдати удару в будь-який момент. Але це не означає, що безпілотники у майбутньому можуть повністю замінити велику артилерію. Ці обидві складові ефективніше працюватимуть разом. Щоб забезпечити вогневу потужність 3 артилерійських установок за допомогою середнього БПЛА, потрібні десятки безпілотників і пілоти для кожного з них. До того ж, оператори потребують прямої видимості від своїх дронів. Якщо в рівнинних частинах України на Херсонщині і Запоріжжі це не проблема, то на Донеччині вже виникають труднощі. Крім того, артилерія, на відміну від дронів, може вести вогонь в будь-яку погоду, під час сильного вітру, зливи, а також на морозі. Україна зазвичай використовує безпілотники проти бронетехніки, артилерії або цінних вантажів. Відеоматеріали, проаналізовані дослідницьким колективом «Точка зору», свідчать, що більша частина російських атак спрямована проти піхоти та інших так званих малоцінних цілей. Виробництво. Експерти з «Буревітру» розповідають, що нещодавно компанія «Вирій» показала FPV-дрон на 100% зроблений з українських компонентів. Загалом вимушений стрибок у вітчизняному виробництві безпілотників стався у другій половині 2023-го, адже виявилось, що європейські союзники не можуть надати обіцяні великі обсяги артилерійських боєприпасів, а постачання зброї від США відбувалось дуже повільно. Конгрес США ніяк не ухвалював рішення про надання військової допомоги Україні, а російська армія продовжувала наступати. Перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк казав, що на початку 2024-го виробництво безпілотників становило близько 20 тисяч одиниць на місяць, а вже наприкінці року українські бойові підрозділи щомісяця отримували в 10 разів більше, тобто близько 200 тисяч штук. Тактика застосування українських безпілотників розвивається швидше, ніж їхнє виробництво. Раніше працював один безпілотник, а його пілот зв'язувався з іншими підрозділами лише за допомогою голосу. Зараз відеоканали Сил оборони з'єднані з центрами обробки даних, а тактика бою в основному будується не на традиційній піхоті чи бронетехніці, а на наявності безпілотників. Але все ж таки темпи виробництва Україною власних безпілотників якийсь час були набагато нижчими, ніж у росіян. Українські військові переважно використовували безпілотники зарубіжного виробництва, наприклад, Switchblade 600, а цивільні апарати, як от Mavic 3, переробляли в бойові системи. Сьогодні ж дроновий арсенал української армії активно поповнюється. Одним з найбільш таємничих і цікавих проєктів можна вважати український дрон «Бобер». Не всі його характеристики відомі, але стверджують, що радіус дії може досягати 1000 кілометрів. За деякими відомостями, саме «Бобер» атакував цілі в Москві. Ще один український безпілотник, який успішно бив по цілях у глибині Росії, це UJ-22 Airborne. Варто згадати і далекобійний дрон камікадзе «Рубака». Заявлена робоча дистанція цього апарату становить 500 кілометрів. Зовні він трохи схожий на Шахед-136 і запускається так само зі спеціальної стартової катапульти. Зараз російські окупанти лякають одне одного бабою-ягою, але не тою, яка була в казках.
Так вони називають український важкий дрон «Немезис» та інші безпілотники-бомбери. Коли команда «Немезис» починала працювати над безпілотником, треба було вирішити кілька головних проблем. Стабільний зв'язок, збільшення дальності польоту та можливості нести бойові вантажі. Тож даний дрон здатний літати на відстань понад 20 кілометрів. Розміри теж вражають, відстань між його 4 моторами понад метр. Щоб був безперебійний зв'язок, у дрон «Немезис» інтегрували термінали супутникового зв'язку Starlink. Оператори важких дронів «Немезис» можуть перебувати не просто далеко від лінії бойового зіткнення, а буквально будь-де. Військові на фронті повинні підготувати боєприпаси на дроні та запустити його. Українські бомбери змогли відігнати російську техніку від лінії фронту. Буферна зона, де ця техніка не могла затримуватись надовго, розширилась на десятки кілометрів. У «Немезис» уражено тільки танків 158 штук. І ще купа техніки і об'єктів різних, складів, баз і так далі. Ми рахували і вийшло, що на кожен витрачений на наш дрон долар знищується техніки на $50. Коефіцієнт 1 до 50 – це дуже непогано. Ще одна українська розробка з великою дальністю польоту – безпілотник «Пегас». Його вперше представили в жовтні 2023-го, вже після того, як він пройшов бойові тестування та вдосконалення початкової розробки. Офіційний допуск безпілотник «Пегас Армс-25» отримав 31 січня 2024-го. А станом на червень 2024-го на лінії фронту вже було задіяно понад 50 таких дронів. Директор «Пегас Армс» Ілля Самошкін пояснює, що дрон легко збирати, розбирати та він швидко готовий до експлуатації. Компактна комплектація «Пегас Армс-25» є одним з ключових аспектів його ефективності та універсальності в бойових умовах, що дозволяє зручно транспортувати та використовувати в різних бойових ситуаціях. Також цей безпілотник стійкий до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. У дроні «Пегас Армс-25» використовуються сучасні обчислювальні модулі та алгоритми, що дозволяє швидко адаптуватися до змін у радіоелектронній обстановці. «Пегас» здатний розвивати швидкість до 120 км за годину та нести вантаж вагою до 14 кг. Тривалість польоту дрона до 45 хвилин, а тактичний радіус дії до 20 км. Цей безпілотник вже показав свою ефективність, знищуючи техніку. Дороговартісний сонцепьок, БМП, танки, БТРи, а також бліндажі росіян. Українські військові також успішно використовують на полі бою безпілотник «Дракон». Вперше він з'явився на фронті у серпні 2024-го. Його особливість – розплавлений терміт, суміш дрібно-подрібненого алюмінію та оксиду заліза, який під час польоту розпилюється на ворожі позиції. При температурі понад 2000 градусів за Цельсієм терміт успішно знищує російських військових, а також пошкоджує їхні броньовані бойові машини. Росія також почала створювати аналоги цих безпілотників. Ударні дрони такого типу росіяни застосували під час наступу на Вугледар. У липні 24-го в Україні презентували Queen Hornets – багатофункціональний безпілотник, який може бути бомбардувальником, як дрон «Камікадзе», або транспортувати вантажі вагою до 9,5 кілограмів. Він побудований на 17-дюймовій рамі і на 65% складається з українських комплектуючих. Queen Hornets можна використовувати як засіб дистанційного мінування. Даний безпілотник може бути носієм дронів, тобто маткою, яка дозволяє збільшити дальність використання звичайних FPV-дронів. Ще одне вкрай важливе завдання, з яким може впоратись дрон, бути ретранслятором. Як зазначено, з відповідним обладнанням він може мати дальність зв'язку у 25 кілометрів. Найбільша модель дрона від Вирій, Вирій Макс-13, призначається для ураження великих цілей на великих відстанях. Дрон здатен нести до 8 кілограмів корисного вантажу на відстань до 30 кілометрів. Ми згадали лише кілька українських дронів і побіжно проговорили їхні характеристики. Хочеться сподіватись, що просто зараз українські розробники працюють над чимось таким, що надовго відіб'є у росіян бажання окуповувати чужі території.
Загалом головна проблема українських безпілотників в тому, що їх мало. Навіть працюючи в 3 зміни, виробники не зможуть швидко закрити усі потреби армії. Рішенням може стати більш активне залучення невеликих незалежних компаній, які готові розробляти і випускати дрони камікадзе з характеристиками, що задовольняють сили оборони. І в цьому напрямку справді робляться деякі кроки. На початку російського вторгнення в Україні було лише 7 виробників безпілотників, за 1,5 роки вже більше 100. Ця сфера активно рухається вперед, на ринку з'являється все більше моделей українських дронів камікадзе. Чи були ударні дрони до вторгнення росіян? Так, але через те, що їх було дуже мало, вони не відігравали якоїсь поважної ролі на полі бою. Їх майже не було. Але коли росіяни поперли, то одразу з'явилась ідея щодо використання агродронів для нанесення бойового ураження на якусь дистанцію. Це здавалося очевидним. Ребу тоді російського взагалі не було. Якби нам наші теперішні технології 2 роки назад, то в росіян не було би просто жодного шансу. Їх би звідси випинали за тиждень. Перші бомбери, тобто ударні дрони, збирали з чого прийдеться, але навіть вони могли літати на відстань до 5 кілометрів. Це вже був неабиякий успіх. Розвідувальні дрони. Великою частиною дронової війни є розвідувальні безпілотники. Без них сучасна артилерія працювала б набагато менш ефективно. Також вони дають змогу військовим ухвалювати рішення в реальному часі. Є так звані розвідувальні крила – дрони літакового типу, які не мають гвинтів, а планирують. Вони ведуть спостереження та коригують удари по ворогу далеко за лінією фронту. Один із таких, дрон українського виробництва ГОР, вже добре зарекомендував себе на фронті. У базовій комплектації він може перебувати в повітрі 2,5 години з дальністю польоту до 150 кілометрів. Максимальна висота підйому – 3,5 кілометри. Зазвичай ГОР використовують для розвідки вглиб російських позицій на 30-40 кілометрів. Цей дрон має дуже якісну камеру, вона дозволяє побачити рух людини в лісосмузі з відстані 5 кілометрів. Є також інфрачервона камера для нічної розвідки. Комплекс включає станцію управління та 3 літаки-безпілотники і коштує близько 10 мільйонів гривень. Сума здається великою, але насправді набагато більше втрат завдає українська далекобійна артилерія штабам, складам і логістиці окупантів, використовуючи дані з камер ГОРа. Безпілотник українського виробництва «Лелека» перебуває на озброєнні з 2021-го. Його швидкість сягає 120 км за годину, а час польоту – до 2,5 годин. «Лелека-100» – це один з найкращих розвідувальних безпілотників бригадного рівня, який коригує вогонь артилерії на глибину до 50 кілометрів. Він оснащений електричним двигуном і потрібен для аеророзвідки, патрулювання, картографування місцевості. Насамперед важливо, що «Лелека» може передавати оперативну інформацію та отримувати точні географічні координати у режимі реального часу. Дрон пристосований для роботи в умовах складної радіоефірної обстановки, у режимі навмисної постановки радіозавад або блокування систем супутникової навігації GPS GLONASS. Його можна використовувати в будь-який час доби і також в умовах щільної хмарності та дрібного дощу, якщо час знаходження у повітрі під дощем становить не більше 20 хвилин. Безпілотник здатен сідати та злітати в режимі радіомовчання. Впродовж польоту оператор може вмикати чи вимикати відеотрансляцію. Серед великої кількості ураженої російської техніки за наведенням «Лелеки» можна виділити, наприклад, ЗРК «Бук», знищений у перший місяць після повномасштабного вторгнення. Ще ураження ЗРК «Панцир С-1» на Донеччині, трохи південніше Бахмута у 2023-му. Коли ціль виявили, її координати передали артилерійському підрозділу, котрий завдав удару по позиції ворога та уразив ціль. Ймовірно, було застосовано ракету GMLRS від реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». У березні 2023-го аеророзвідка 92-ї механізованої бригади зафіксувала розгорнуту та готову до стрільби російську 220-мм реактивну батарею поблизу села Нова Ніканорівка Луганської області.
Ще один український сучасний розвідувальний дрон «Шарк» від Укрспецсистемс. «Шарк» розробили після вторгнення спеціально для глибокої розвідки і коригування високоточного вогню. Із осені 2022-го він активно використовується на фронті. «Шарк» має максимальну швидкість 150 км за годину і бойовий радіус 60 км. Він обладнаний потужною камерою з 30-кратним зумом та захищеним каналом зв'язку, завдяки чому може проникати 60 плюс кілометрів вглиб ворожої території і коригувати удари «Хаймарс» та артилерії по найважливіших цілях – радарах ППО, складах тощо. Відомо, що саме зв'язка безпілотника «Шарк» і далекобійних ракет поцілила в російські системи С-300-400 в глибокому тилу під час контрнаступу. «Шарк» став своєрідним мисливцем на стратегічні цілі ворога і гордістю українського ОПК. Особливістю українського розвідувального безпілотника «Фурія» є тривалий час польоту та великий радіус дії. Це дозволяє виконувати завдання на тактичній глибині 50 кілометрів. Дрон має швидкість 65 кілометрів на годину, а ще може перебувати у повітрі до 3 годин. Злітає він за допомогою катапульти, а приземляється з парашутом чи як літак. Щоб підготувати дрон до польоту, знадобиться усього 15 хвилин. Маршрут «Фурії» можна змінити вже під час польоту. У компанії виробника «Фурії» Атлон Авіа розповіли, що безпілотник витримав удар російського зенітного FPV-дрона. Після удару український безпілотник на деякий час втратив керування, але стабілізувався та продовжив свій політ. Дрони DJI Mavic 3 також можна зарахувати до розвідувальних, але вони, по суті, є універсальними. Такі апарати можуть також скидати вибухівку. Цей в минулому цивільний квадрокоптер має максимальну висоту підйому 6 кілометрів. Якісна оптика допомагає українським військовим виявляти окупантів з висоти. Наприклад, у березні 2023-го бійці 28-ї механізованої бригади використовували Mavic для виявлення бази окупанта. А в лютому 2023-го 93-я бригада за допомогою цього дрона фіксувала сили окупантів у напрямку Бахмута та координувала їхній вогонь. Морські дрони. Українські морські дрони стали дивом для українців і світу, і в той же час вироком для російського Чорноморського флоту. 14 лютого 2024-го жителі окупованого Криму могли на власні очі побачити і на власні вуха почути, як це диво працює. Хоча вони тоді ще не знали, що це таке. Між іншим, саме тоді вперше українські надводні дрони Магура В-5 потопили великий російський десантний корабель «Цезарь Куніков». У 2022-му кораблю пощастило врятуватись від українських ракет «У» в порту Бердянська, але безпілотники його таки наздогнали. Як пояснюють розробники, Магуру створювали спеціально для полювання на військові кораблі в морі, тому вона менша, швидша та значно маневреніша, ніж інші подібні дрони. Серед жертв Магури два швидкісні десантні катери росіян – «Серна» і «Акула», ракетний катер «Івановець». Скільки коштує дрон, точно невідомо, йдеться про мільйони гривень за одиницю. Але очевидно, що рівень завданих ним збитків агресору перевищує витрати в десятки разів. Хоча все могло вийти не так ефектно, бо дронів Магура В-5 у «Гурмо» могло й не бути. Приватна компанія, яка збирає ці системи, спершу працювала із зовсім іншою силовою структурою – Службою безпеки України. До виробників Магури на полігон одного разу приїхав генерал СБУ Хантер і побачив літаючий коптер, на який поставили Starlink. У цій конструкції був один канал зв'язку, простий двигун і система управління. Та вже у червні 2022-го команда спустила його на воду одного з великих водосховищ. У вересні партія морських дронів вирушила у свою першу місію – в бухту Севастополя. Але місія провалилась, бо, як виявилось, у Криму не працював Starlink. У жовтні українські дрони все-таки прорвались у Севастополі, навіть пошкодили новий флагман Чорноморського флоту адмірал Макаров. Але розробники апаратів і команда СБУ ніяк не могли знайти спільну мову щодо якості дронів, розрахунків і витрачання грошей. Тож Служба безпеки вирішила розробляти безпілотники самостійно, а компанія, яка збирала перші морські безпілотники, почала працювати із «Гурмо». Новий дрон отримав назву Магура за іменем богині війни і перемоги в слов'янській міфології. Влітку 2023-го Магура пошкодив у морі патрульний корабель «Сергій Котов».
Через кілька місяців вони знову зустрілись, але корабель не затонув. Тим часом СБУ випустила свій морський дрон Sea Baby і співпрацювала з приватною компанією з використання швидкісного надводного дрона Мамай. Sea Baby задумували як багатоцільову платформу, яка займається мінуванням, ударами по таких статичних цілях, як, наприклад, Кримський міст, і має на борту вогнеметні системи. Мамай, в свою чергу, несе не дуже багато вибухівки, але здатен вражати великі цілі на величезних відстанях. Його використовували для 2 успішних атак на Новоросійськ. Штучний інтелект і дрони. Разом з дроновою складовою розвивається і сфера засобів радіоелектронної боротьби – РЕБ, які протидіють безпілотникам. Якщо пояснювати простою мовою, РЕБ засмічують ефір і таким чином глушать, тобто не дають можливості за шумом почути корисний сигнал. У звіті Британського Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень йдеться про те, що українські оператори безпілотників щомісяця втрачають тисячі дронів через роботу російських пристроїв глушіння. Наразі одним з головних пріоритетів для українських розробників є мінімізація впливу РЕБ. Безпілотники, оснащені модулями наведення зі штучним інтелектом, не потребують зв'язку з оператором на етапі ведення вогню. Оператор фіксує ціль, після чого ШІ самостійно перебирає на себе процес наведення, що робить його невразливим до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Щоб все працювало як треба, ймовірно, знадобляться більш модернізовані системи камер, що відповідно призведе до додаткових витрат, які підривають головну перевагу дронів камікадзе – їхню низьку ціну. Нещодавні відеозаписи показують, що операторам російських безпілотників камікадзе доводилось повертатись до ручного управління, адже програмне забезпечення неправильно виявляло цілі. Ще однією небезпекою є хакерство. За словами Майкла Бойла, доцента Радгерського університету і автора книги про війну з використанням дронів, якщо ворог почне скеровувати дрони противника одне проти одного за допомогою зламу сигналу, ризики використання цих дронів різко зростуть, і ми можемо виявити, що солдати будуть набагато неохочіше їх використовувати. Штучний інтелект може робити те, що ще кілька років тому здавалося фантастикою. Як приклад, інтеграція машинного зору в дрони та наземні платформи, автоматизує складні завдання наведення та аналізу. Українські компанії активно працюють над створенням як автономних бойових систем, так і платформ, здатних дистанційно виявляти загрози. Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації з питань розвитку ІТ, каже, що технологія наведення на основі машинного зору дозволяє дронам та наземним роботам автоматично наводитися на ціль після захоплення її оператором, та точніше вражати об'єкти на полі бою. І, за його словами, держава уже почала закуповувати такі дрони та тестувати їх. У 2025-му очікується, що в Україні з'являться повноцінні системи для об'єднання дронів в групи – рої. Зараз вже групують 10-15 дронів, але у перспективі це може бути і сотня. Та об'єднати хочуть не лише дрони, а й наземні і літальні апарати. Наприклад, дрони-розвідники, які інформуватимуть наземні платформи про цілі, непомітні для роботів через особливості рельєфу. Далі платформа буде рухатися в заданому напрямку або самостійно наводитися на об'єкт. На сьогодні на платформі кластера Бравл зареєстровано понад 200 розробок від понад 70 українських розробників. Понад 70 рішень вже застосовуються військовими. Іноземні розробники теж долучаються. Німецькі партнери пропонують систему для коригування артилерійського вогню на основі штучного інтелекту. Завдяки машинному зору вона порівнює стан цілі до та після ураження. Також німецька компанія створила дрон-перехоплювач, здатний вражати об'єкти в тривимірному просторі, коли рухається і дрон, і його ціль. Є приклад американського виробника, який працює над системою дронів, що дозволяє одночасно керувати кількома апаратами. Оператор може відправити кілька дронів на виконання місії, а якщо втрачено зв'язок з одним, запустити інший. Зараз в Україні дуже гостро стоїть питання так званих ППО-дронів, тобто тих, які можуть перехоплювати шахеди, що кожну ніч летять по українських містах. На українському ринку вже є виробники, які працюють над такими апаратами. Володимир Зеленський заявив, що Україна потребує додаткового фінансування цих проєктів.
Теоретично для управління дроном-перехоплювачем потрібні двоє – навідник і пілот. Пілот діє згідно інформації, яку надає навідник. Азимут, напрямок, висота. Намагається встановити візуальний контакт з ворожим шахедом і збити його. Існують і дрони, які самі коригують курс на ворога. Є інформація, що такі дрони вже дають мобільним вогневим групам. Повертаючись до штучного інтелекту, Борняков прогнозує, що в майбутньому створюватимуть периметри повністю захищені машинами. Такі системи можуть бути ефективними на рівні з людськими підрозділами. Але ця ефективність залежить і від умов місцевості, і погоди, і рівня забезпечення тощо. Наприклад, авіаційні системи вразливі до несприятливих погодних умов, які суттєво впливають на роботу ШІ. Наземні платформи теж мають свої обмеження, пов'язані з особливостями рельєфу та перешкодами. Звісно, технології покращуються, але дієздатність таких систем часто залежить від зв'язку. Тож паралельно з удосконаленням дронів і роботів триває робота над створенням стійких до РЕБ-систем. Олександр Борняков вважає, що повномасштабна війна прискорила використання штучного інтелекту у військовій сфері. До цього не було серйозних розмов щодо практичного використання штучного інтелекту, наприклад, для охорони периметрів. Але сьогодні такі проєкти вже фінансуються і підтримуються на рівні досліджень та розробок. Можна зробити висновок, що зграя українських дронів продовжує рости та еволюціонувати. Усі вони чатують в українському небі, щоб вистежити і знищити ворога. Недарма росіяни бояться українських пташок і намагаються перехопити дронову ініціативу. Україна вже стала унікальним спеціалістом у сфері дронів на світовому рівні. За кожним з українських дронів стоїть кропітка праця українських розробників, інженерів, програмістів, волонтерів і, звісно, військових. Досвід війни показує, що інвестиції у власні дрони швидко окупаються. Вони зберігають життя українських воїнів і не дозволяють ворожій техніці підійти ближче.